Знімальна група нашого телеканалу повернулася з зони бойових дій, побувала на передовій. За допомогою звернулись бійці 28-ї механізованої бригади. Хлопці мали ще минулого місяця демобілізуватись, але керівництво не відпускає, мовляв, немає ким замінити. Вже 10 місяців бійці воюють, але й досі не бачили рідних, не мали законної відпустки і ротації. Ще на початку поїздки, коли волонтери зупинились перепочити біля придорожнього ринку, небайдужі продавці, дізнавшись, куди ми направляємось, почали зносити овочі та фрукти, вітаміни хлопцям на передову. Передавали їм привіт, просили швидше вертатись. Надо підтримувати наших ребят. Вони ж стараються вроді за нас там, як би не було. Ну, государство наше не підтримує їх почему-то. Почему-то вот так получается. Ребята, держитесь, как бы там ни было. Слава Украине, героям слава. Людмила кожну другу неділю їздить до зони АТО. Там служить її син, там кожен воїн став для неї рідним. Людмила буває там, куди не всі волонтери довозять гуманітарну допомогу, на самій передовій. Это больно и тяжело смотреть на ребят, на уставшие глаза, как они под этими бомбежками. Нам очень хорошо помогают. Знаете, как говорится, один в поле не воин. Москаленко Виктория Викторовна, Надіч, Нона. Красноармійськ – це останнє місто, де люди живуть більш спокійно, хоча це третя лінія оборони. Далі – передова. Всі бійці 28-ї механізованої бригади повинні були демобілізуватись ще 21 червня. У зоні антитерористичної операції вони знаходяться вже більш ніж 10 місяців. За цей час лише дехто був вдома по 8 днів. Не на камеру. Хлопці кажуть, що їм не доплачують кошти за участь у бойових діях. Звертались до начальства неодноразово, але результату немає. Іван з 17 березня служить на передовій. Його обурює ставлення держави до людей, які боронять її незалежність. Чого нас обманюють? Постійно нас обманюють. Офіцери нас всі обманюють. От нам пообіцяли зарплату, наприклад, стільки-стільки. Наплатять на половину менше, навіть на велику половину менше. Уже обманюють. От я питаю командира, де мені сухпай? Мені положено сухпай кожен день. Да. Наприклад, я служу, мені треба сухпай кожен день. Нема. Я питаю, ну де він? А він говорить, що тебе погано кормлять, як нам волонтери проводять їсти. Ну, мені це дуже, дуже погано. Дорога, якою рухається автомобіль з гуманітарною допомогою, досить близько до позиції агресорів. Так виглядають більшість будівель другої лінії оборони. Ну а ми рухаємось далі на передову. Навколишня місцевість лякає. Напівзруйновані будинки та магазини. Земля поколупана глибокими воронками від снарядів. Валерій родом з Миколаєва. Вже 9-й місяць хлопець несе службу на передовому блокпосту. За 200 метрів російсько-терористичні банди. Ні ротації не було, ні виходу в нас не було, нічого не було. Далі вже Донецька область, далі вже нікуди їхати. Це саме передова. Тобто далі, блін, я не знаю, куди далі. Далі разве що в Донецьк. До таких позицій, які знаходяться у найнебезпечніших місцях, гуманітарна допомога доходить вкрай рідко. Нам привозять наші. Воєнні привозять сюди волонтери, блін, це ви самі перші, мабуть, які приїхали, блін, тому що сюди ніхто не доїжджає. На передовій ходять чутки про президентський указ, згідно якого їх мають демобілізувати вже найближчим часом. Втім, достовірної інформації вояки не мають, але мають надію, що скоро будуть вдома. До нас вони звернулись лише з одним проханням – передати привіт своїм рідним та близьким. Хто мене знає, я всім хочу передати привіт. Ну, всім своїм. Я хочу передати привіт своїй дружині, своїм дітям, маленьким Павлику і Олесі. Ми скоро повернемося з перемогою. Слава Україні! Передаю привіт рідним, близьким, хто мене знає, цей пламенний привіт. Прийдемо з перемогою додому. Привіт жені, доці. Незважаючи на тяжке положення в країні, нелюдські умови служби, нестачу продуктів, води, хлопці мають надію на краще. Віра у перемогу в їх серцях понад усе. Тож всебічна допомога українським героям – священий обов'язок кожного з нас. Це найменше, що ми можемо зробити. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.